Черкаси – це місто, якому є чим пишатися. Наш регіон повниться сильними, розумними, талановитими людьми. Це неймовірне відчуття знати, що саме ми сьогодні вписуємо ще одну сторінку історії з нашими іменами. Хочемо показати, що в дійсності українці найсильніша нація. І тут якраз саме головна мета – це популяризувати спорт, популяризувати ті види спорту, які є на Черкащині, об'єднати молодь. І нам це вдається. Я надіюся, якраз сьогодні буде встановлений черговий масовий рекорд на Черкащині, де якраз ви бачите, саме в цьому році зібралися представники спортивних шкіл, і ми хочемо якраз показати, наскільки ми об'єднані навколо спорту, навколо сили духу і здоров'я. Це дуже важливо. Це рекорд, який ми з вами встановимо разом всією громадою, що зібралася тут. Цей рекорд можливий тільки дякуючи кожному з вас! Тож, дорогі учасники, просимо вашої уваги і вашої участі! Українці – сильна нація! Сильні і духом, і тілом. Україна єдина і неподільна. Українці, це сильна нація. Ви просто неймовірні. Ви молоді та сильні черкасці, які сьогодні тут будуть доказувати те, що разом ми здатні на неймовірні, колосальні, суттєві речі.
Україна. Ми любимо позайматися спортом, ми самі спортивні, у нас гени. Рахунок проводить чемпіон України Михайло Кисляков. Всі готові? Поїхали! Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Одночасне виконання вправи на прес. Я нарахувала 827 учасників, включаючи мера міста. Я думаю, ніхто не заперечує, якщо цей сертифікат про рекорд я вручу вашому натхненнику ідейному, який разом з вами робив вправу на прес, Юрію Качанку. Дякую. Рекорд України встановлено, друзі! Черкаси! Може тут залишатися зі мною? На твоїх джинсах амуриканський прапор, на твоїй майці канадське кленове листя. У твоїх очах видно тільки одне питання: хто мені скаже, чому я тут народився? Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда. Не війди бути ним. Не стидайся, то твоя земля. Не стидайся, то Україна. Добре там, є до нас нема. Стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля. Не стидайся, то Україна. Добре там, є до нас нема. Стань для батька нормальним. Ти знову купиш стройові німецькі шузи. Твої вуха давно вже звикли до чужої музики. На твоїх губах застигла гримаса болю. Чому я тут ще? Я хочу скоріш на волю. Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда. Не війди бути ним. Не стидайся, то твоя земля. Не стидайся, то Україна. Добре там, є до нас нема. Стань для батька нормальним сином. Не стидайся.